Всім привіт! З вами Крафтяренко. Як ви можете знати, цей рік в Home Assistant – це рік голосу. І нещодавно додали можливість інтеграції помічника, що працює локально. Тож я вирішив скористатись наданими можливостями і додати Веселю асистента з синтезованим голосом. Вибачте, я цього не розумію. Асистент працює без VX-слова. Щоб його активувати, можна натиснути кнопку в інтерфейсі Home Assistant або зробити жест перед безконтактним датчиком. Працює це приблизно ось так. Увімкни світло на кухні. Світло в кухні вімкнено. Перш ніж розпочати демонстрацію збірки, хочу подякувати пану Славку та ще одному анонімному добродію за те, що вони стали моїми першими патронами. Це дуже надихає, коли розумієш, що твоя робота подобається людям. Тож не забудьте підписатись, поставити лайк та написати коментар, звісно, якщо хочете. А посилання на Buy Me a Coffee знаходиться в описі. Отже, приступаємо. Будь-який прилад починається з ідеї. Придумати, як буде виглядати кінцевий результат, найскладніша частина. Звісно, крім озвучки відео. А далі вже йде читання документації та моделювання. Ідея заробити так званий Trivision Display прийшла не одразу, але дуже не хотілося вішати на стінку якусь нецікаву сіру коробку. Коли все змодельовано, можна друкувати деталі, а друк зайняв багато часу. Це найбільша модель, яку я коли-небудь друкував. Рамка має розміри 280 на 280 мм, і на друк усіх деталей пішло більше 30 годин. Коли друк був завершений, можна приступати до підготовки деталей. Щоб прибрати з поверхні фактуру друкованої деталі, я вирішив покрити деталь автомобільною шпаклівкою перед фарбуванням. Я вперше працюю з двокомпонентною шпаклівкою. Чесно кажучи, я так і не зрозумів, що я робив не так. В описі сказано, що у мене є десь 5 хвилин на нанесення, але шпаклівка застигає вже через хвилину після замішування. Спочатку я подумав, що це неправильна пропорція, і 100 до 3 – це забагато. І зменшив кількість затверджувачів навіть до 100 до 1. Але час застигання майже не змінився. Якщо ви знаєте, що саме я зробив неправильно, напишіть, будь ласка, в коментарі. Вкривши рамку шпаклівкою, можна все відшліфувати. Починаю з шліфувальної шкурки 80-го зерна і поступово зменшую зернистість. Напередодні я роздрукував набір тримачів для шліфувального паперу, тож він став мені у нагоді. Більш-менш вирівнявши шпаклівку, прибираю пил та бруд ганчіркою, змоченою у спирті, та приступаю до фарбування. Тепер, коли основна рамка пофарбована і готова до збірки, можна також зібрати інші механічні частини. Кожна полоска Trivision Display складається з шестерні, власне, самої полоски, заклепки, що слугує верхнім шарніром, та гвинта, що поєднує шестерні з дисплеєм і також слугує нижнім шарніром. Щоб шестерня та дисплей не прокручувалися, я використовую шматочки прутка для друку як шпонку. Заклепку я вплавляю в корпус, використовуючи тертя для нагріву. Що ж, приступимо до збірки електроніки. Щоб не подряпати лицеву частину, поки буду проводити збірку, вкладаю рамку на рушничок. Спочатку я вплавляю різьбову втулку для кріплення датчиків жестів ADPS-9960. Одразу скажу, що це хибне рішення, і датчик не працюватиме через занадто малий отвір в корпусі. Датчик температури та вологості HDC-1080 прикручую гвинтами без додаткових втулок. У якості мозку тут працюватиме Vimos Lolin 32. Можна використовувати інші ESP32, але не це серію, бо для обробки аудіо одного ядра не вистачить,
І не серію, бо фреймворк ще не доробили для стабільної роботи цих процесорів. Коротше кажучи, найкраще підійде звичайний ESP32 плати розробників. Далі встановлю на своє місце I2S аудіопідсилювач MAX98357 та його динамік. В якості експерименту вирішив спробувати датчик BME-680. Крім тиску, температури та вологості, він вміє вимірювати якість повітря та кількість CO2. Це не пряме вимірювання кількості вуглекислого газу. Датчик робить розрахунки на основі патентованого алгоритму на основі вимірювання електропровідності повітря. Я налаштований скептично, але подивимося, що він вміє. Ну і як зазвичай, для живлення приладу встановлюю USB Type-C роз'єм. Для індикації подій встановлюю керовані RGB світлодіоди WVS2812 в отвори з боків рамки. Щоб асистент міг мене чути, встановлю в отвір рамки I2S мікрофон і NMP441. Щоб привести зображення в рух, роблю шестерню з магнітами для датчиків холла та модифікую сервопривід для обертання на 360 градусів. Для цього достатньо відпаяти потенціометр та припаяти замість нього два однакових резистори. Після такої модифікації двигун буде стояти в середньому положенні регулятора і безкінечно обертатись в обраному напрямі, якщо регулятор змістити. Також в деяких сервоприводах необхідно прибрати фізичний обмежувач обертання. В моєму такого немає. Перше увімкнення і нічого не працює, але двигун обертається. Базова збірка завершена, і тепер необхідно дізнатися, чому половина датчиків не відповідає. З деякими нескладно. Для BME-680 я переплутав адресу на I2C шині. А ось чому не працює датчик жестів, я не міг зрозуміти довгий час. Аж поки не відкрутив його з свого місця, і він несподівано почав працювати. Справа була в тому, що датчик не реагує, якщо він вже почав реєструвати жест, а занадто вузький отвір в корпусі був сприйнятий ним як наближення руки. Наступною проблемою було те, що асистент відмовлявся приймати будь-які мої фрази. Він навіть не починав слухати. Кожен раз при запуску була помилка ініціалізації мікрофона. Я вже думав, що мікрофон несправний, поки програмно не поміняв місцями підсилювач та мікрофон. І мікрофон запрацював, а ось підсилювач працювати перестав. По невідомій мені причині I2S перша шина відмовляла ініціалізувати переривання. Тож, щоб вирішити цю проблему, встановив мікрофон та підсилювач на шину I2S0. Тепер, коли асистенти датчики запрацювали, я зайнявся механічним дисплеєм. І тут була нова проблема. Я не міг зупинити серводвигун в необхідний момент. Він постійно перелітав позицію на 20-30 градусів. І жодні програмні хитрощі не допомагали. Варіантів вирішення цієї проблеми було декілька. Перший – це знайти серводвигун, що може обертатись на 270 градусів замість 180, як у мене. В такому випадку все працювало б чудово. Але серводвигунів в необхідному корпусі я не знайшов у локальних постачальників. Тому мій варіант другий – це заміна двигуна. І тут мені дуже повезло. Виявилося, що кроковий двигун 28BYJ48 та його плата драйвера ідеально встановлюються в рамку. Тепер можна сказати, що прошивка завершена, але я бачу, що асистент став працювати нестабільно. Після ініціалізації мікрофона поток аудіо іноді переривається з помилкою STT Stream File. Чесно кажучи, я так і не знайшов, чому помилка, бо після впорядкування коду і переставляння деяких блоків місцями, проблема зникла. Я думаю, що загалом це пов'язано з великою кількістю додаткових бібліотек, які компілюються разом з датчиками.
Також я помітив, що опитування датчика жестів йде у безкінечному циклі, без жодної затримки, і немає можливості зупинити роботу цього датчика. Ще я бачив коментарі, що можуть бути проблеми з використанням медіаплеєр разом з локальним аддоном Piper. І в цьому випадку необхідно замінити медіаплеєр на компонент спікер. Я ж використовую хмарне розпізнавання та генерація мови в NabuCasa, що розповсюджується розробниками Home Assistant. Можна до кінця дозбирати механіку. Тож, встановлюю усі планки TriVision дисплея на свої місця. Отже, прошивка завершена, і тепер я покажу зміни, які я вніс в електронну частину. По-перше, я пересунув датчик жестів ближче до корпуса, прибравши різьбові втулки, та додатково розширивши отвір. Тепер жести можуть оброблятись нормально. Далі я додав 100 кОмний резистор між виводами Gain та GND на аудіопідсилювачі. Гучність звука регулюється в Home Assistant, тож треба, щоб динамік працював на максимальній гучності. Оскільки серводвигун мені не підходить, то я замінив його на кроковий двигун. Додав драйвер для цього крокового двигуна і прибрав один з датчиків холла. Одного датчика достатньо для визначення нульового положення шестерні. Також роздрукував перехідну пластину для кріплення крокового двигуна на місце серводвигуна. Також я переніс мікрофон на одну шину з аудіопідсилювачем. Оскільки аудіопідсилювач живиться від 5 вольт, а мікрофон від 3,3 вольта, то додав перетворювач рівнів з 3,3 в 5 вольт. Включи світло в спальні. Світло в спальні вимкнено. Першопочаткова ідея була використовувати звичайний папір для нанесення малюнка. Він мав би обгортатись навколо планки і фіксуватись шматочком пластика для друку в спеціальному пазі. Але робити це дуже незручно, навіть в розібраному стані. Тому замість звичайного паперу я взяв папір на клейкій основі. З ним працювати значно зручніше. Тож нарізаю наклейки в розмірі 198 на 60 мм та клею їх на свої місця. Щодо нанесення зображення, у мене також були різні ідеї. Спочатку я хотів найняти людину, що вміє красиво малювати власними руками. Потім хотів зробити кольоровий друк на клейкому папері. У обох цих варіантів виявилися обставини непереборної сили, що завадили їх використати. Тож я вирішив, як не вмію малювати, буду друкувати. Декілька днів в фотошопі я маю ось такі шаблони для міського графіті, роздруковані на 3D принтері. А тепер у нас розпаковка. Насправді я дуже переживав, що чорна фарба попаде куди не слід і доведеться все перефарбовувати. Але на мій погляд, графіті було нанесено досить непогано. Отже, все працює. Асистент може виконувати вбудовані команди, як вимикання чи вмикання приладів, так і унікальні команди користувача. Також є можливість відтворювати сповіщення, що надходять з інших автоматизацій. Наразі у датчика жестів використовується лише один рух – справа наліво, а є ще зліва направо, зверху донизу та знизу догори. Тож на ці рухи можна назначити додаткові команди на кшталт керування світлом в кімнаті. А тепер до поганого. Асистент працює не завжди гарно. Це сукупна проблема від багатьох факторів. По-перше, далеко від ідеального розпізнавання слів. По-друге, особливості моєї власної вимови. І по-третє, сам інтерпретатор виразів Home Assistant ще на дуже початковому стані. Наприклад, розпізнавач голосу розпізнає замість «увімкни» – «увімкне», або замість «включи» – «включіть». А така форма слова вже невідома для інтерпретатора команд. Тому у багатьох випадках ви можете почути «вибачте, я це не розумію». «Вибачте, я цього не розумію». Цього не розумію. Не розумію.
Але робота ведеться. Я думаю, це все буде вирішено в якомусь з наступних відео. Ось і все. А я нагадую, що мої патрони можуть отримати доступ до абсолютно всіх проєктних файлів, оформивши підписку на Buy Me a Coffee. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!